Від 26 березня громадський транспорт Дніпра перевозитиме тільки медиків та працівників критичної інфраструктури. Таке рішення прийняла комісія із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у рамках карантину. Для того, аби скористуватися громадським транспортом, буде необхідна спеціальна перепустка, а також маски та одноразові рукавиці. Пропуск буде дійсний лише за наявності документу, що посвідчує особу. У міськраді закликають остерігатися шахраїв і не намагатися підробити перепустку. Вопрос подделки, он практически исключен. Мы принципиально до этого не показывали ни размеров, которые достаточно специфические, ни колора этой карточки, ни той информации, которая будет отображаться на другой стороне. Подделать ее будет практически невозможно. Поверьте, средства защиты на ней точно так же есть. Проїзд для власників перепусток буде безкоштовним. Наявність документів обіцяють перевіряти із понеділка. Тож до цього часу закликають не користуватися транспортом без нагальної потреби, а підприємства подати заявки на отримання перепусток. Їх мають надати до кінця тижня. Деякі напрямки призупинять свій рух. Наприклад, трамваї номер 6 та 18. Маршрут 12 буде ходити від площі Старомостової до вулиці Кротова. Тролейбуси номер 8, 9, 10, 11, 15 і 19 та кільце Б призупиняються. Не припиняють свою роботу автобусні маршрути під номерами 4, 21, 33, 43, 62, 77, 109, 146А, 146Б, 151Б, 153 та 157А. Ми розуміємо, що на завтра всі необхідні пропуска видати практично невозможно, тому що багато навіть не знают о том, как их получить. На завтра в условиях сокращенного транспорта в подвижной состав будут допускаться люди, которые будут ехать на работу без ограничений. За покупками за 5 километров, за 7 километров ездить в общественном транспорте – это недопустимо в наших реалиях. В любом случае у нас уже сейчас настолько развитая сеть продуктовая, что в пешеходной доступности 100% есть какой-то магазин, где вы можете осуществить необходимые покупки. Это я сейчас обращаюсь непосредственно к людям преклонного возраста, которые имеют привычку, используя свою льготу, передвигаться по городу в течение дня, розискивая товар на копійку, на 2 копійки дешевле, чим він знаходиться буквально непосредственно возле своєго дому. Количество трамвайного транспорта сокращається без малого в 4 рази, тобто у нас буде по городу їздити 59 единиц трамваїв. Тролейбусного транспорта у нас сокращається в 1,5 рази, тобто у нас буде їздити всього 60 тролейбусів. А автобусів ми можемо організувати около 130 единиц. То нам пришлось это все, скажем так, делать исключительно с пересадками для жителей отдельных районов.